На календарі 10 вересня – субота. Сонце зійшло о 6 годині 22 хвилині. Захід – о 19 годині 14 хвилині. Місяць у стрільці Козероги. Йде 10-та місячна доба. За народним календарем 10 вересня вшановується пам'ять преподобного Сави Крипецького. Наші пращури славили врожай, починали веселі осінні ярмарки. Люди недаремно поспішали впоратися з польовою роботою, оскільки з цього часу нерідко розпочинались осінні дощі. Якщо у цей день було чути грім, то він передвіщав теплу осінь. А ось якою буде погода 10 вересня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 10 вересня 2016 року у Миколаєві та області небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Вітер північно-східний від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 764 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 30%. В Миколаєві нічна температура досягне позначки 17 градусів вище нуля, а вдень 27 градусів тепла. На території області Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 15-20 градусів тепла, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках 24-27 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!